Серед представлених лотів – різноманітний одяг, взуття, книги, картини. Багато речей передали на аукціони зірки українського шоу-бізнесу. Тут можна було придбати одяг та календар від Дзідзьо, прикраси для волосся від Влади Литовченко. Також на продаж виставили футболку з підписами членів паралімпійської збірної України з фехтування на візках та навіть такі ексклюзивні речі, як попільничка від самої Коко Шанель. Предметы, которые будут показаны из коллекции Коко Шанель, которые были еще подарены ею лично представителю нашего рода в 40-е годы. Это пепельница фарфоровая Мейсонского фарфорового завода, самого старинного завода Европы, который появился еще в 17 веке. Не дивлячись на цінність цієї попільнички, серед поціновувачів антикваріата продати її вдалося лише за 700 гривень. За 300 гривень пішли з молотка збірки дисків з усіма виставами Ольги Сумської, Олега Бенюка та інших українських акторів. Придбала їх для себе пані Євдокія. Жінка каже, що тепер театральні вистави за участю улюблених акторів буде переглядати вдома. Как его можно не взять, вы понимаете? Для меня это... Я просто включу, посмотрю и буду наслаждаться. Загалом на благодійну акцію завітало кілька десятків миколаївців. Серед них – актори, режисери, лікарі, студенти та просто небайдужі містяни. Вони також приносили свої речі на продаж, аби таким чином допомогти дітям. Серед них і Анна. Сьогодні вона продає спортивний комплект. Шарфик та кепку дівчина придбала в Києві на чемпіонаті Євро-2012. Я вважаю, що це дуже важливий проєкт і для нашого міста, і для наших горожан, тому що... Здесь идет такой важный обмен, когда каждый житель может понять и осознать, и прочувствовать то, насколько он может быть важен для того, чтобы осуществить доброе дело. Організатори кажуть, речі збирали з усієї України. На реалізацію благодійного аукціону знадобилось 2 місяці. Ми збирали речі, ми домовлялися з зірками, тому що було дуже тяжко дістати деякі лоти. Аукціон має благодійний характер, усі кошти підуть на лікування хворих діточок. Організаторам вже вдалося зібрати 20 тисяч гривень. До кінця тижня ще можна долучитися до участі в акції в соцмережах, або запропонувати свої речі на продаж, або купити щось того, що не продали на аукціоні. На всі зібрані гроші організатори придбають ліки для онкохворих дітей. Ольга Бережна, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.